Полтава ризикує стати другим Алчевськом. Жителі одного з районів міста залишилися без котельні. І чи встигнуть її відновити до опалювального сезону? Питання відкрите. Там повністю зрізане обладнання та труби. Місцеві ЗМІ ще в червні писали, їх начебто розпиляли невідомі та виставили на продаж. Натомість у міськраді нічого не чули про демонтаж котельні. Відомо, що цю котельню обслуговувало підприємство «Полтава Тепло», і воно заборгувало понад 4,5 мільйони гривень перед «Полтава Теплоенерго». Нині тривають судові процеси, тим часом місцеві жителі виходять на протести. Ми повинні настоювати виключно на тому, щоб було підключено до теплоенерго, щоб це було назавжди, щоб ми довели до ума цю котельню, щоб якщо треба вони, і ми допоможемо, відремонтували ті необхідні додаткові там один чи два котла, які б забезпечили вас теплом, щоб ми зробили аудит мереж і відремонтували ці мережі, щоб це тепло доходило до вашої оселі. В четвер буде в обласному совєті засідання комісії ТБЧС. Тобто буде розглядатися питання, що далі робити, як топити по 109-му мікрорайону. Мнення моєї міста про те, що регулярно, ежегодно переворачується через якесь підприємство, яке створено на один рік, для того, щоб потім жителі могли спокійно заключити договори з єдиним ліцензіатом в Полтаві і Полтавській області.